16 січня 2014 року, коли Верховна Рада України, але саме партії регіонів, їх попутників, ухвалила оці так звані закони, я сказав публічно, і повторюю це сьогодні, я ніякі закони тоді не сказав, не буду виконувати, і я ніякі закони Гетьманцева виконувати не буду. Я не буду платити податків зі своїх лівих заробітків. Я піду в чорний кеш. І весь цей чорний кеш, а колись він був білим, я буду спрямовувати тільки і виключно, в даному конкретному випадку, на задоволення потреб, якщо такі будуть, такої-то конкретної бригади Збройних сил. Я закликаю людей не платити ці ганебні податки. Закликаю. Нехай мене притягає. Я готов за це сидіти в тюрмі. Тому що це злочин. Нас, людей, Верховна Рада, голосами партії «Слуг народу» толкає, штовхає, перепрошую, на злочин. Вбивати країну, громадянами якої ми є. А наш перший обов'язок, і божеський, і людський, і конституційний – захищати цю країну від всіх ворогів, внутрішніх і зовнішніх. Це, правда, в Сполучених Штатах. Так? А у нас є внутрішні вороги, і це не тільки Деркач, і його попутники типу Княжицького, які окопалися в фракціях відповідних. Так? Да. Це самі державні інститути, взяти Одеську військову адміністрацію з тим Максимом, як то там його? Марченко. Марченко. Ну, это ж куди? Ну, куди це? Так це ж не одна така у нас військова. Так, вони всі ж так. Так. Фактично.